Слухай. Що? Слухай, Юлічка, подивись на обличчя. Це просто... Це жінка. Жінка? Це ти хлопа від баби не одружняш, спиш на то тіло? Не йдеться про тіло, подивись просто на обличчя. Це жінка, точно. Може фактично coś w tym jest? Ty, ale to jest odkrycie, mówię ci. No nie znaję, no ale... Ale jaja. Kto przecież... Przecież to jest przechodzący przez rzekę, a nie przechodząca przez rzekę. Jesteśmy przechodzącym przez rzekę i my zaraz u Bydgoszczy, bilia przechodziaszczego przez riczku. Ja nie znam, tak będzie ukraińsko na pewno. I dokonaliśmy wstrząsającego odkrycia. Otóż przechodzący przez rzekę może być kobietą. I prawdopodobno to żinka, ale my jeszcze nie znamy. Zdaje się, to będzie wielka awantura. Zastanawiamy się, czy z łuczniczką będzie podobnie. Witajmy Was z miasta Bydgoszcz. Mruleczka. Mruleczka. Julieczka. Julieczka i Gaders Raffers. I... Miasto. Miasto Bydgoszcz, oczywiście. Słuchajcie, no i wszystkie jeszcze pluszaki. Jesteśmy dzisiaj u Julieczki. Są z nami jeszcze tutaj pluszaki, jak widzicie, znane nam z innych odcinków. I jeszcze jest piesek, może jeszcze go zobaczymy dzisiaj, może przyjdzie do nas, nie? No dobra, opowiemy, o czym będzie dzisiejszy odcinek. Сьогодні будемо говорити про gender. Який gender? Якого gendera ти хотіла сказати? Нашого міста Бидгоща. Co? No, chyba Bydgoszczy. No Bydgoszcz, no to pro co budemo same говорити? Czy Bydgoszcz to jest ona, a może Bydgoszcz це він? Serio, urodziłeś się w tym mieście, mieszkasz tutaj już tyle lat i nie wiesz, że Bydgoszcz jest rodzaju żeńskiego? No Juleczka, w polskim mówi tak, co prawda, Bydgoszcz це вона. Ale u schidniosłowiańskich mowach to nie taka lekka sprawa. Słuchaj, dziaders, COVID się rozpanoszył, świat się wali, chcą wszystkich zaczipować, a ty tu rozprawiasz o tym, czy Bydgoszcz jest rodzaju żeńskiego, męskiego, czy niejakiego. No, nie wydaje ci się, że jest to temat zastępczy? No, może, nie, no słuchaj, no. Це дуже важлива справа. Насправді, знаєш, я хочу сказати тобі так, Юлічка, що через назву міста, саме назву міста Бидгош, нашого Бидгоща, чи Бидгощі, можна програти вибори до Європарламенту. Знаєш, я пропоную... Що ти гадаєш, направда? Ні, ну серйозно, як? Я пропоную... О, це ті ході. Ні, ну давай, я пропоную, щоб ми побачили, подивились зараз на дуже цікавий фільм, добре? Добре. No to co? No to... Czy pan już się zdecydował, gdzie na przykład? Ale w jakim sensie gdzie? Gdzie pan zamieszka? W jakim mieście? W jakim fragmencie województwa? No więc wie pani, pani dobrze wie, że w tym zakresie cokolwiek bym zrobił, to będzie źle. Bo jeżeli zamieszkam w Toruniu, to będzie problem z Bydgoszczem. Jeżeli zamieszkam w Bydgoszczu, to kogoś obrażę w Toruniu. Czyli gdzie w takim razie? No więc jeszcze muszę przyznać, że tutaj żadnej decyzji nie podjęłem. I tak oto właśnie hrabia Wincent Rostowski prohrał wybory do Europarlamentu. A nawiasem mówiąc, Juleczka, wiesz co, myślę, że lepiej, żeby na listach wyborczych byli politycy z naszego regionu jednak. Nie wiem. Zostawmy hrabię i politykę w spokoju. Mhm. Powiedz mi lepiej, dlaczego Ukraińcy i Rosjanie zmieniają płeć naszego miasta? To dobre pytanie. Це добре питання, дійсно. Знаєш, мені здається, що так, у східньослов'янських мовах всі слова, ну майже всі слова, які закінчуються на приголосний, це слова чоловічого роду, розумієш? Наприклад, слово борщ. Борщ або слово хрущ, наприклад. Розумієш? І українці ці слова, слово Бидгош, відмінюють як ці слова саме. Тобто відносять до другої відміни. Це друга відміна. А до речі, у польській мові теж так є. В języku polskim теж так mamy. Zwróć uwagę, że wyrazy zakończone na spółgłoskę to są głównie słowa rodzaju męskiego. Tak? I stąd to się bierze, że Ukraińcy słowo Bydgoszcz interpretują jak słowo rodzaju męskiego.
spontanicznie. No ale słyszałam, że Ukraińcy, którzy mieszkają w Bydgoszczy, coraz częściej zwracają uwagę innym Ukraińcom, że Bydgoszcz jest rodzaju żeńskiego. No tak, to prawda, znaєш, і це теж дуже цікава ситуація, бо ще 8 років тому якось ніхто спеціально не переймався тим. Ніхто якось так не думав про те, що Бидгош у східнослов'янських мовах – це слово чоловічого роду. А від моменту, коли багато українців почало приїжджати до Бидгощі чи до Бидгоща, вони почали звертати на це увагу. Деякі так переймаються цією темою, що як тільки десь побачать, що в українській, що хтось там відмінює Бидгош як слово жіночого чоловічого роду, відразу кажуть: «Який жах! Бидгош – це жінка!» Розумієш? Ну це Бидгош – це жінка, це як можна так перекладати, наприклад? Ну, це трошки навіть для мене, чесно кажучи, дивно. Все ж таки, польська мова, українська – це дві окремі мови. Ну, але принаймні є шанса, що дінки українцям, мешканцям Бидгоща, все вроті до норми. Юлішка, маєш рацію з одного боку, але це не така проста справа, розумієш? Я не знаю, наприклад, словників польсько-українських або українсько-польських словників, де Бидгош була би жіночого роду в українській мові, розумієш? І я маю питання, якщо ви знаєте, українці, звертаюсь до українців, які живуть у Бидгощі, якщо ви знаєте якісь словники українсько-польські чи польсько-українські, де Бидгош буде жіночого роду в українській мові, це напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво. Бо може, як українці, вєш, мислям, що я вже знаю такі словники, щоб повіділи о тим, бо, направду, вєш мі, що я нігди не віділям, щоб слово... А може, є цесь українські науковці, язикознавці, це вони? Це вони сонзо. Вєш що, Юлічка, є такий науковець, в засаді, скоріше, він вже помер 2 роки тому. Олександр Пономарів, професор Олександр Пономарів, який написав, що Бидгощ, хтось звернувся до нього з запитанням теж, розумієш? І він відповів, що Бидгощ у польській мові – це слово жіночого роду, а в українській – чоловічого роду. І це сказав український мовознавець. Але, чесно кажучи, Юлічка, я не думаю, щоб це аж так було важливе. Найважливіше, як люди говорять. Розумієш, в інтернеті, наприклад. Я, чесно кажучи, я бачу просто, що більшість українців все ж таки відмінює слово «Бидгош» як слово чоловічого роду. Серйозно, в інтернеті. Ну, але не вдається, що однак інтернет не є збит компетентним джерелом віді. Кожен пише там, що хоче і як хоче. Трохи, може. Але, знаєш, все ж таки я дуже радий, що ми маємо такий інструмент. Є так звані корпуси мови, української мови, польської мови, де ми можемо побачити, як часто вживається дане слово, як воно, в якому контексті, яку має граматичну, наприклад, форму і так далі. Розумієш? І крім того, це дуже важливо, те, що, як говорять люди. Розумієш? Ми повинні вийти з такого принципу, що мова є, язик є для людей, а не люди для язика. Тобто мова є для людей, а не навпаки. Тобто це дуже важливо, як говорять люди. Розумієш? Це завдяки тому це становиться потім нормою мовною. Фактично, аж рація. Так думаєш? Угу. А яке є твоє знання? Чи удасться це змінити? Чи є шанса, щоб Бидгош в язику українським була так само, як в язику польським, родзаю жінського? Юлічка, але нам треба пам'ятати про таку одну важну справу, важливу, дуже важливу справу. Чи язик польський і язик український – то сон два різні язики. Польська мова і українська мова – це окремі мови насправді, ми повинні це зрозуміти. Тобто ці мови мають іншу якби флексію, тобто систему відмінювання. Це окремі мови зі своїми системами відмінювання. Хоча вони споріднені, вони близькі, але все ж таки це інші, зовсім інші мови. Значить, може не зовсім, але інші. Дві різні слов'янські мови. І розумієш, Юлічка, і тут, знаєш, я знаю такий добрий, хороший приклад. Волинь. Це регіон. У польській мові Волинь – це хто? Він чи вона? Він. Він, так, докладні. Волинь – то он, а в язику українським – це вона.
Ta Wołyń. Wyobrażasz to sobie? Czyli to w sumie normalna sprawa. Це зовсім нормально, бо польська мова і українська – це окремі мови. Ми повинні зрозуміти, що ці мови споріднені, але це все ж таки окремі дві різні мови. Мручак? Мручак, то ти? Що ще стало з Мручком? Мручак? Не вім. Дивне. Dobra, wracając do tematu. Tak, czy istnieje jakieś takie obiektywne argumenty językoznawcze, żeby Bydgoszcz była rodzaju żeńskiego w języku ukraińskim? Juliczka, jest jeden taki mały argument. Mały, ale jednocześnie duży argument, naprawdę. Znaczy, to maleńki i jednocześnie wielki argument, żeby wszędzie taki Bydgoszcz w ukraińskiej mowie була жінкою. Є. Уяви собі, виобрай собі, що в обводі Хмельницьким на Україні є така місцевість, яка ще назива, увага, є така місцевість в Україні, яка називається Мала Радогощ. Бачите? Мала? Мала Радогощ? Радогощ? Радогощ. А не Малий Радогощ? Докладно. І повім тобі більше, Юлічка, що та місцевість, згадка про цю місцевість була вже в 14 столітті навіть, розумієш? Чи єднак ті, хто були зволенниками, що Бидгощ є родзаю жінського, мали рацію? No wiesz, Juliczka, ja już nawet baczu, jak ci Ukraińcy, jaki mówili, że Bydgoszcz, to ona, jak zatyrają ci ruki, my mali rację. Ale nasprawdzi, drogi druzi, to nie tak lekko, bo ujawić sobie, że jaka różnica, baczycie, ja wam coś pokażę zaraz, baczycie, Juliczka, tobie też pokażę, baczysz, jaka różnica między tymi цими назвами, між тими назвами, яка є різниця? Напевно, одне саме родзаю жінського, а друге – менського. Бачите? Бидгощ, Радогощ, Скорогощ, Вологощ – це вона у польській мові, так? А Гощ, Малогощ, Чебєгощ – то он. І бądź tu mądry, bądź tu mądra. Я ж не вім. Nie, no seriozno, Juliczka, jak... Się zagubiłam w tym wszystkim, nie wiem, co myśleć. No bacz, nie tak prosto, jak zdaje się. No ale czy istnieje jakieś sensowne i konstruktywne rozwiązanie tego problemu? I czy my możemy coś z tym zrobić? Juliczka, ja думаю, że my możemy coś zrobić, a nawet skażę tobie більше, że nam trzeba coś zrobić z tym, bo najgorsza taka sytuacja, kiedy nie wiadomo, jak przekładać, bo z jednego boku tebe mogą ludzie krytykować, jeśli ty będziesz przekładać nazwę Bydgoszcz jak słowo czołowiczego rodu. No bo skażą, że a w polskiej mowie to Bydgoszcz to ona. Це жінка, так? З іншого боку, якщо будеш перекладати як слово жіночого роду, скажуть, але в українській мові Бидгощ – це він, бо так в словниках є. І розумієш, ну це треба визначитись. Я, наприклад, я маю повагу до української мови, і я перекладаю так, як є в словниках. Бидгощ, як він. Не всім це подобається, але все ж таки, ну, треба звертати увагу на норми української мови. Це дуже важлива справа. Я не до кінця, чесно кажучи, розумію підхід деяких українців, які кажуть, що Бидгощ – це жінка, це вона, і там відразу критикують всіх. Ну, я не думаю, щоб це був правильний підхід. Але не видається, що то добре, що українцям не є обов'язкова назва нашого міста? Це значить, що ще з ним ідентифікують і сам його частиною. Juliczka, скажу тобі чесно, що мені це дуже подобається, бо Бидгощ – це місто дуже відкрите. І я дуже радий, що вони на це звертають увагу. Це супер. Бо у Бидгощі живуть українці, молдавани, люди різних націй. І це супер. Але що стосується українців, ну все ж таки треба звертати увагу на норми. Треба мати повагу до норм української мови. Тобто якщо в словниках є Бидгощ – це він, ну, це не можна, якби, легковажно ставитись до цього, розумієш?
Слухай, подивись, а тут навпаки, Юлічка. Ну це просто, розумієш, ну тіло жінки, тіло, все на своєму місці, але якщо подивитись на обличчя, це чоловік, це мужик, подивись. Нам можливо, ти нісся ближче. Ей, ти добре гадаєш, серйо? Ні, ну... Мама сенсація. Ну так, це інтрига, велика інтрига. Я думаю, що ми не можемо кидати в один мішок якби польську і українську мову. Це зрозумієте, що це дві окремі мови. І я, ну, головне, щоб визначитись з цим, щоб все ж таки якось окреслити то. Мусимо якби то є найважніше, бо перекладачі мають проблем потім, розумієш, проблему. Бачиш, у польській мові проблем, а в українській проблема. І головне, щоб визначитись. Мені, чесно кажучи, байдуже, чи бидвош це буде вона в українській мові, чи він. Головне, щоб визначитись з цим. Окрешніше. Добре, то це Роміна. Значить, є конструктивне, ми розмовляємо о тим. Є таке конструктивне розв'язання єдно, дуже важне. І, знаєш, я підходував такі листи до українських інституцій. Може, покажемо ці листи. Добре. Uh-huh. Ось. Національна, бачите, можна прочитати. Це Національна комісія зі стандартів державної мови. Так. Це що, висла? Я хочу відправити запитання просто, щоб... Uh-huh. Я хотів би, щоб українські мовознавці сказали просто, як нам, що треба робити. Чи все ж таки залишати Бидгош в українській мові, як він, і перекладати цей Бидгош, чи все ж таки зробити як, ну, під впливом трошки українців, які живуть у Бидгощі, щоб змінити, і під впливом Малорадогош, ми сказали про це. Тобто є аргумент, щоб Бидгош була жіночого роду. Але головне, щоб ми визначились. Бачите, і Національна академія наук України, Інститут української мови, відділ граматики та наукової термінології. Бачите? Так, і ми туди будемо від Славослов'янська майстерня культури і діалогу відправимо листи туди. Що ти думаєш про це? Ну, спеку помисл. Ні, ну, я хотів просто, щоб ясно нам повіділи, чи Бидгощ то є... Треба ще окреслити. Треба ще окреслити, то є найважніше. Бо, вєш, так, правди повідявши, Юлічка, я бим волав... Що ти робиш? Ну, зараз стрелозуку. Слухай, według мене, myślę nawet, że może lepiej by było, żeby Bydgoszcz była Bydgoszczą, wiesz? Tak? Myślę, że tak. Żeby Bydgoszcz... Żeby... Bydgoszcz... Żeby Bydgoszcz była Bydgoszczą. Żeby Bydgoszcz... Żeby Bydgoszcz... Żeby Bydgoszcz był Bydgoszczem. Bydgoszczą. No, pierdyknąłem się chyba znowu. Chcesz coś jeszcze? Żeby Bydgoszcz, żeby Bydgoszcz, żeby Bydgoszcz był Bydgoszczem. Co? Żeby Bydgoszcz, żeby Bydgoszcz, żeby Bydgoszcz był Bydgoszczem. Bydgoszczą. A tam po prostu, żeby zdefiniować. Tak, żebyśmy zdefiniowali właśnie, czy Bydgoszcz jest Bydgoszczą. My jesteśmy jednak za tym, żeby Bydgoszcz była Bydgoszczą. Nie? No. Do pobawienia. Zostawcie podobajki, komentarze i subskrypcje. Dokładnie. Do zobaczenia z Mista, w kolejnym odcinku z Mista. Z Mista naszego pięknego Bydgoszcz. Ej, ty, a co to jest? Co, że co, jak, kto? Co, co? No to. Człowiek? No. Czy facet czy kobietka? Ja nie znam. Czesno kažu, co ty думаєш, ти знавець якийсь? No co, taki znawca, tam wiedziałeś wszystko przy łuczniczce, przy... Przechodzącym przez rzekę, no to myślałam, że ty tutaj też może wiesz. Też w ogóle nie mam pojęcia, że... Dobra, to może Rycha się zapyta. No dobra, zapytajmy Rychę.